У прямому ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії працює ведучий Андріана Кофель. Доброго ранку. Біля Ужгорода водій іномарки збив велосипедиста. Від одержаних травм останній помер на місці. Про це повідомляють журналісти видання «Новини Закарпаття». За їхніми даними, ДТП сталося вчора ввечері о 20-й годині на об'їзній. 5 хвилин тому цю інформацію нам телефоном підтвердила також речниця Нацполіції Закарпаття Інеса Манзулич-Іванова. Докладніше ми розкажемо в наступних випусках новин. Об 11:30 на пагорбі Слави в Ужгороді покладуть квіти до меморіалу загиблим бійцям АТО. Про це повідомив заступник військового комісара в області Петро Марко. Так, в Ужгороді відзначать 27-му річницю створення Збройних сил України. За словами Марка, інших офіційних святкувань не буде, оскільки військові переведені в посилений режим несення служби у зв'язку з введенням воєнного стану в 10 областях України. Нагадую, сьогоднішнє свято було засноване Верховною Радою в 1993 році. Така дата обрана тому, що саме 6 грудня 1991-го був ухвалений закон про Збройні сили України. Пенсіонери з повним стажем роботи отримують підвищення пенсії на 45 гривень, а ті, які не мають повного стажу, на 62 гривні. Пенсії перераховано з 1 грудня, про це сказала начальниця головного управління Пенсійного фонду України на Закарпатті Анастасія Пентик. За її словами, зробили це автоматично, громадянам не потрібно для цього звертатися до відділень. Деталі з'ясовувала моя колега Мирослава Жабей. Ірина Левчак 40 років пропрацювала прибиральницею. У 2017 році вийшла на пенсію з мінімальною виплатою 1435 гривень. Працювати продовжила. 40 років відпрацювала, але працювала просто, що на маленькі заробітні платі. Я сьогодні виготовляла собі анкетку, заповняла на пенсійне посвідчення. І одразу знала дівчаток, наскільки мені збільшилася моя пенсія. На жаль, не дуже так уж і багато, як кажуть. З 1 грудня мінімальна пенсія для всіх складає 1497 гривень. Її нараховують так. До грудня 2017-го мінімальна виплата для всіх була 1373 гривні. Тим людям, які після виходу на пенсію не продовжили працювати, з грудня 2017-го підвищили мінімальну пенсію на 79 гривень. Тобто мінімальна виплата для них становила 1452 гривні. Ті, які працюють, отримували 1373 гривні. У липні цього року мінімальна пенсія для всіх складала 1435 гривень. Тим людям, які не працювали, тепер нараховуватимуть на 45 гривень більше. Тим, які працюють, на 62. Мінімальний стаж роботи для виходу на пенсію за віком для жінок 30 років, для чоловіків 35. Чули пенсіонери, яких розмір пенсії складав трошечки менший, тобто при неповному стажі. Їм так же само піднялася ця пенсія до 1497 гривень. І фактично зараз можна сказати так, що розмір пенсії в нас одинаковий, мінімальний. Із 1 грудня не потрібно було пенсіонеру до нас приходити. Це все робиться в нас в автоматичному режимі, ніяких заяв для перерахунки подавати не потрібно було. Фактично воно зроблено вчасно і вже із 4 грудня, відповідно, як передбачає наш порядок виплати, виплата пенсії в області вже розпочалася. З 1 грудня зросте мінімальна пенсія для інших категорій людей. Для кого саме, ви бачите у себе на екрані. Цим завершуємо наступний випуск. Дивіться сьогодні о 13:30. Не пропустіть.